День міста свій завершальний акорд зробив літературний фестиваль «Слово єднає». Цього разу до Хмельницького з'їхалися письменники і поети ледь не з усієї України. Літератори відомі не лише на теренах нашої держави, а й за кордоном. Приїхав Василь Шкляр, справді автор багатьох бестселерів книг, брати Капранови, потім це Київ, з Львова приїхала Марія Чумарна, це філософ, журналіст, письменник і особливо педагогічний новатор. У сквері імені Шевченка біля пам'ятника Великому Кобзарю письменники ділилися власними творами. А мені від тебе небагато треба. Просто лише знати, що ти в світі є. Дуже приємно мені особисто вже ось втретє бути присутньою на такому гарному літературному святі. Святі, яке об'єднує отих людей, які, можливо, дивляться на світ дещо інакше. Можливо, гостріше, можливо, глибше, можливо, більш болючіше. І дивлячись ось так, навіть не поглядом, а дивлячись душею, потім створюють оте, що може на якусь мить стати для когось істиною. Тиждень імениті гості з різних міст і місцеві письменники зустрічалися з поціновувачами художнього слова. Кажуть, у Хмельницькому таких чимало. Тому не дивно, що літературний фестиваль «Слово єднає» щороку збирає все більше учасників. Хмельницький – один з небагатьох обласних центрів, який на День міста організує літературну програму. От чесно, це настільки приємно, бо у нас в Києві пиво, попса, ну, взагалі все. Окрім того, в Україні 27 тисяч населених пунктів. І кожен з нас не може об'їхати всі 27 тисяч, тому у нас є персональна, кожного своя мапа України, і там тільки ті міста, де є люди, до яких варто їхати. У Хмельницькому є люди, до яких варто їхати. А поруч у сквері живописний пленер запропонував містянам і гостям Хмельницького роботи юних художників. Вихованці дитячої школи мистецтв представили тут власні роботи про рідне місто. Роботи цікаві. Видно, що вони, тому що в мистецтві є около 200 різних направлень. А це різні техніки. Учитель, видно, їх учить, во-первых, архітектурний пейзаж, портрет, фігура чоловіка, техніка, дуже тяжело передати. Це треба вивчати, щоб навчитися хоча б от в цьому віці, в літ 14-15, у дітей вже свій почерк виробляється. Молодці діти, що мають захоплення. Кожен, хто як вміє, так відтворює своє бачення. Це учні роблять, діти, я так зрозуміла, що дуже талановиті картини і все. Я як не спеціаліст, але дуже сподобалося. Мистецькі розваги у сквері Шевченка органічно поєднали із чаюванням. Крім того, містянам запропонували свіжу випічку, смажені делікатеси, шашлики і чіпси, а ще різноманітні напої. Смачні запахи привабили на свято чимало гостей, серед яких були навіть іноземці. It looks nice, I like it. The city holiday. I like it. Дуже подобається. Дуже подобається. Каша. Багато людей. It looks nice. Це дуже гарно виглядає. Багато їжі. Дуже класно організували свято, дуже багато гостів з'їхалося. Ми задоволені, настільки розширено, настільки гарно. Добре, ну ви подивіться, кругом димить, шумить і париться, да? Значить, добре буде людям.